Ось в Україні продовжуємо говорити про найцікавіші ранкові новини середи. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Неподалік Новоолексіївки ворог атакував із великокаліберних кулеметів і гранатометів різних систем, а біля Опитного – зі стрілецької зброї. На ворожі провокації наші військові відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед українських армійців немає. У Запоріжжі правоохоронці викрили нелегального зброяра, який тримав удома цілий склад вогнепальної зброї. Під час обшуку в його помешканні знайшли 5 пістолетів, гвинтівку, карабін, майже 1500 набоїв та глушники. Крім того, вилучили обладнання для виготовлення набоїв та різні запчастини. Наразі чоловіка затримали, а весь арсенал передали на експертизу. Україна пройшла пік захворюваності на ковід. Такі дані Національної академії наук. Вчені припускають, що цей пік тривав останніх 2 тижні і вказують на те, що кількість позитивних ПЛР-тестів за останні 10 днів знизилася на 15%. Щодо високих показників смертності, то тут пік ще не минув, кажуть в академії. Зростання летальних випадків може тривати ще близько тижня, адже у лікарнях чимало пацієнтів, які потрапили туди раніше. Підступність коронавірусної інфекції полягає в ускладненнях, які вона здатна спричиняти. І хоча весь спектр таких наслідків ще достеменно не вивчений, про кілька вже відомо. Один із них – тромбоз. Саме з таким випадком зіткнулися медики обласної лікарні Чернівців. Їм вдалося провести напересічну операцію і врятувати пацієнтку. Зінаїді Іванівні 80. У жовтні вона перехворіла на ковід. Та недуга не поспішала відпускати бабусю. Через тиждень після виписки з лікарні в неї почала терпнути ліва нога. Я ногу нормально не відчувала. Вона була весь час холодна. Права гаряча, нормальна, а ліва холодна. Згодом додався сильний біль, а коли ще й стрімко підвищився тиск, рідні викликали швидку. В обласній лікарні діагностували тромбоз артерії лівої ноги і призначили термінову операцію. Її результати вражають. Через 1,5-сантиметровий розріз троє хірургів вилучили тромб завдовжки понад метр. Бували тромби, але не настільки великі вони бували. Бували і 30-50 сантиметрів, а цього разу досить такий на всю нижню кінцівку тромб вдалося витягнути. Якби не вчасна операція, ногу довелося б ампутувати. За словами лікарів, самі по собі тромби не становлять загрози. Тромби утворюються у нас в організмі постійно, і постійно вони самі розпадаються. Але небезпечні тромби, коли він великий і коли попадає в якусь судину, перестається кровопостачання там того чи іншого органу, і це небезпека втрати органу. Тромби здебільшого утворюються в кінцівках, причому таке ускладнення виникає як під час ковіду, так і через певний час після одужання. Цей вірус, він має таку особливість, він вражає саме ендотелій. Порушення ендотелію, тобто внутрішньої оболонки судини, призводить до масивного тромбоутворення. Зокрема, тромбоз може виникати в людей із хронічними серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом, осіб старшого віку. Медики наголошують, що після перенесеного коронавірусу обов'язково слід приймати препарати для розрідження крові. Досить часто ми бачимо пацієнтів безвідповідальних, називаємо це так, які, вилікувавшися після ковіду, думають, що все, на цьому їхнє лікування закінчилося. І далі нічого не приймають і не продовжують призначеної терапії. Медики пояснюють, що тромбози бувають різними – артеріальними і венозними. Різниця в характері болю, який відчуває людина. При артеріальному тромбозі вони такі різкі, нога стає бліда, прохолодна. При венозному тромбозі це навпаки тягучий біль, нога збільшується в розмірі, стає синюшного кольору. Якщо ви помітили один із цих симптомів, лікарі закликають якнайшвидше звертатися по медичну допомогу, адже зволікання може вартувати життя. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Обіцяли гроші, а натомість забирали паспорт і примушували працювати. На Одещині група ромів незаконно утримувала і експлуатувала людей. У трудовому рабстві було 12 українців із різних областей. Їх утримували у неналежних умовах та примушували до важкої праці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Рабовласникам загрожує до 3 років в'язниці. Паспорт був у нього. Він попросив взяти ксерокопію. І вже... Сколько мы там постоянно, у него были месяц. Месяц.
І він не віддавав паспорт. Ну, я стирала там, убирала все, дрова рубала, пилила. Особи ромської національності підшукували осіб, які перебували у скрутному матеріальному становищі, обіцяли їм хорошу заробітну плату, харчування та безоплатне житло. Однак, потрапивши на гачок до рабовласників, особи під погрозами фізичної розправи виконували важку роботу без обіцяних благ. 13 людей постраждали внаслідок обвалу будинку у Туреччині. Лихо сталося на Жвавій вулиці у місті Малатія у вечірню годину пік, коли люди поверталися з роботи, тож дивом минулося без жертв. Зруйнувалася будівля, яка перебувала у стані капітального ремонту. В ній знесли опорну стіну. За причетність до небезпечних порушень затримали 4 людей. Священну для індійців річку Ямуна вкрила токсична піна. Екоактивісти кажуть, усе через незаконне скидання промислових відходів та неочищених стоків до водойми. Та попри небезпеку отруєння, індуїсти купаються у річці. Нині саме велике релігійне свято Чхат-Пуджу, яке передбачає ритуальні омовіння. Масштабна спецоперація в Ізраїлі. Поліція за допомогою агента під прикриттям розгромила найбільшу в історії країни банду торговців зброєю. Заарештували десятки людей, вилучили безліч стволів вогнепальної зброї, зокрема й кулемети. Усі подробиці справи, яка тривала понад рік, далі в сюжеті. Операція під кодовою назвою «Оушен» за аналогією з відомим голівудським фільмом «Понад рік». Агент працював під прикриттям в угрупованні торговців зброєю в арабському секторі. Він закуповував автомати та боєприпаси, усі угоди ретельно документувалися. На роль підсадної качки обрали колишнього кримінального злочинця, який погодився співпрацювати. Операції під прикриттям вважаються у світі спецслужб найскладнішими. Агенту доводиться проявляти максимум зібраності, адже він працює у ворожому середовищі, а його куратором – максимум обережності. Адже коли працюєш із подвійним агентом, ніколи не знаєш, чи він працює виключно на тебе. Та головне тут інтуїція – коли завершити операцію та перевести її у відкриту фазу. Агент, ім'я і дані якого ретельно приховують, спрацював блискуче. Після тривалого стеження, збирання доказів, керівники операції вирішили – час настав. Почалася відкрита фаза Оушена, у якій брали участь 1500 поліцейських. Одночасно у 25 населених пунктах заарештували майже 80 зловмисників. Нічого подібного в історії країни ще не було. Одним ударом поліції вдалося знешкодити майже все угруповання торговців зброєю. Під час обшуків у будинках підозрюваних вилучили чималий арсенал – 40 штурмових гвинтівок, М-16, 10 пістолетів, 2 кулемети, боєприпаси та вибухові пристрої. Ніколи ще такої кількості зброї одночасно ми не знаходили. Я вважаю, що це дуже серйозний удар по організованій злочинності. Арабська злочинність для Ізраїлю – проблема, яка загрожує національній безпеці. В арабських селах на півночі щодня перестрілки, напади, вбивства. Ось типова історія. Поліцейський патруль, який під час огляду території потрапив під вогонь з автоматичної зброї. Лише за півроку серед ізраїльських арабів понад 60 убитих. Справжня бійня. Влада вирішила, що більше цього терпіти не можна. Головна проблема – нелегальна зброя. З неї почали. Основні канали – контрабанда через кордон з Йорданії та Лівану та крадіжки з армійських баз. Півроку тому примудрилися викрасти 30 нових автоматів «Тавор». За різними даними, на руках у злочинців перебувають від 10 до 30 тисяч одиниць зброї. Уряд ухвалив програму боротьби з арабською злочинністю і має намір її реалізувати, не очікуючи, поки з цієї зброї почнуть стріляти на вулицях великих міст. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». 15-й політ над Марсом здійснив гелікоптер НАСА у межах дослідницької місії марсоходу «Персеверенс». Політ тривав трохи більше як 2 хвилини. За цей час міні-вертоліт зробив кілька нових фотографій, які згодом передадуть на Землю для вивчення. Нагадаю, марсохід «Персеверенс» здійснив посадку на Марс 18 лютого. Завдяки цій місії в НАСА хочуть дослідити червону планету та встановити, чи є на Марсі ознаки життя. Дослідники з Португалії, Данії та Німеччини виявили новий вид динозавра, який жив у Гренландії 214 мільйонів років тому. Рештки, 2 добре збережених черепи, відшукали ще 94-го року, однак тоді науковці не змогли встановити, якому саме виду вони належать. Зрештою, цей вид назвали холодною кісткою. Тварини проживали у тріасовий період, коли Атлантичний океан лише формувався. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00. Покажемо вам більше.